Але саме такими діями, які проводить сьогодні правий сектор у Мукачево, Європа починає будувати новий кордон з Україною, посилювати кордони з Україною. І замість того, щоб робити європейську інтеграцію, вони на нас починають дивитися, як на країну схожу на Сомалі, Сирію, Лівію. Тобто країни, де внутрішній розгул бандитизму, де зброя в руках гуляє по всій країні. Ми бачимо з вами, як правий сектор будує блокпости під Києвом, зупиняє машини, перевіряє, хто їде. Відверто, чесно на камери говорять, що поставили собі за задачу контролювати переміщення працівників Міністерства внутрішніх справ та інших силових органів. Скажіть, в якій країні таке б дозволили? В якій сучасній європейській країні такі процеси відбувалися би? У Франції, коли кілька місяців тому назад, в січні, здається, терористи захопили заручників, розстріляли редакцію газети відомої французької, спецназ за один день зачистив всіх і закінчив цю брудну історію, і ніхто в Європі не підняв питання, чи законне це, чи ні. Якщо правий сектор – це політична організація, то вони мають займатися політикою. Якщо це озброєне військове об'єднання, то вони мають бути на сході і воювати за незалежність країни і давати відповідну оцінку своїм діям. Сьогодні це, по суті, банда, яка озброєна, не має ніякої належності до правоохоронних органів і роблять те, що вони хочуть. Тому я думаю, що ми маємо поставити оцінку цим питанням, дати відповідь. Зараз там банда, ти банда ходяча. А хто це? Руки зобразуються. Володя. Шановні колеги, тримайтеся.